Це вхід до каси обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького. Він зачинений. На дверях таблички, у якій написано «На період локдауну з 8 по 24 січня театр припиняє показ вистав». Над входом висять афіші з анонсом вистав та афіші з репертуаром. Через локдаун театр має збитки, розповідає головний бухгалтер Ольга Андрущишина. Не продавалися квитки. Не було доходів. В нас є такі потреби, які ми маємо сплатити за телефонні розмови, інтернет, на те, що ми на себе самі заробляємо. В нас коштів не було. Відповідно до цього ми не можемо зараз сплатити за ці потреби, які і чекаємо послаблення карантину, щоб ми могли якось проіснувати і пропрацювати хоча б трошечки. А це репетиція хореографічної вистави «Роксолана», прем'єру якої готують до 14 лютого, на День закоханих, розповідає виконуючий обов'язки головного балетмейстера облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Юрій Савон. Це ми перевипускаємо хореографічну виставу «Роксолана». Ми там робимо деякі корективи, зміни, і в нас нові там додаються персонажі. Ми дуже сподіваємося, що 14 лютого ми зможемо зібрати глядача. Це обов'язково ранковий тренаж для балету, бо якщо ми зараз пропустимо цей момент і фізично відстанемо, ми не зможемо випустити виставу. Про роботу під час локдауну каже, для артистів нічого не змінилось, лише бракує глядача. Ми виходимо з форми такої, якби з графіку, коли ми працюємо тільки, репертуар працює на глядача. Дмитро Об'єднєков на малій сцені нашого театру почав працювати над сучасною українською драматургією за п'єсою Кіри Малініної «Очі блакитного собаки». Я приступаю до постановки вистави за п'єсою Михайла Старицького «І не ходи грицю, ти на вечорниці». Вистави ми зараз в онлайні не показуємо. У період локдауну за постановою Кабінету міністрів робота театрів не заборонена, розповідає директор облмуздрамтеатру імені Михайла Старицького Андрій Ковальчук. Ми не збираємося більше, ніж там 7-8 чоловік, репетиції великі не проводимо, і ми не проводимо роботу з глядачами. Чи жоден будинок культури, чи жоден театр нас не приймає, і ми теж нікого. Тобто всі масові заходи заборонені. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.